І набирає обертів вакцинація у Великій Британії. Там вже навіть готуються до виходу із локдауну. Країна ця перебуває на жорсткому карантині, я нагадаю, від початку січня. І лише з березня його почнуть поступово послаблювати. Як на зменшення темпів епідемії вплинула імунізація? І коли британцям знову можна буде ходити у гості, розповість Світлана Чернецька. Вакцинація у Великій Британії набирає рекордних темпів. Наразі першу дозу сироватки від коронавірусу отримав кожен третій дорослий. Це 17,5 мільйонів людей. А до кінця липня планують імунізувати усе доросле населення країни. Будемо сподіватися, що кожен долучиться до цього процесу і разом ми зможемо подолати епідемію. Перші результати загальної вакцинації науковці назвали приголомшливими. Лише одна доза препарату Pfizer зменшила тяжкість перебігу хвороби на 85%, а доза Оксфордської AstraZeneca на всі 94%. На сьогодні в лікарнях досі перебуває приблизно 18 тисяч людей. Цей показник дуже різко зменшився, і це втішна новина. Очевидно, це завдяки суворим і дієвим карантинним обмеженням, а також початку вакцинації. Тож нарешті в країні заговорили про послаблення локдауну. Щоправда, цей процес буде дуже поступовим. Насамперед відкриють школи. Це станеться лише за 2 тижні. Тоді ж дозволять зустрічатися з однією людиною на дворі. І лише наприкінці березня на пікнік у парку можна буде збиратися компанії до 6 осіб. Надзвичайно важливо, щоб ця дорожня карта була обережною, але водночас невідворотньою. Ми починаємо курс на те, що, я вірю і сподіваюся, стане одностороннім шляхом до свободи. І ця подорож можлива завдяки темпам програми з вакцинації. Від січня в країні не працюють усі магазини, окрім продуктових. Закриті перукарні, ресторани та заклади розваг. Заборонені подорожі країною та зустрічі з друзями та рідними. Це третій локдаун в країні від початку пандемії. І дуже ймовірно, що останній. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер».